Добрий вечір, події на часі і новини Донбасу. На цю миті розповім вам я, Дар'я Острогуєва-Куценко. У Східно-Покровській гіпсовий кар'єр Бахмутського району невідомі зливають рідину. Це зафіксували працівники компанії, що виробляють будівельні матеріали. У поліції за цим фактом кримінальне провадження не порушили. Машина 1,50 тонн. День виїжджає непонятне кількість цих машин. Сливаются в респираторе водители. Я был на месте, видел, что это, ну, что с природой случается. Деревья сохнут, трава сохнет, запах неимоверный. Обнаружили жидкость неизвестного происхождения с очень резким запахом. Черная маслянистая, которая не впитывается в землю. И по объемам видно, что где-то примерно 50-60 тонн туда слито было этой жидкости, которая при сливе, там где рукавами из этой цистерны сливали, погорела вся трава. И изуродована была земля. И эта черная вонючая маслянистая жидкость, она не впитывается в землю. На аналізи цю рідину не брали. Гіпсовий кар'єр підприємство зараз не використовує. Поряд з ним розташований полігон для стрільб військових. У житлового будинку, що 9 років нікому не належав цього тижня, з'явиться власник. Документи на двоповерхівку на вулиці Вокзальна у селі Хлібодарівка загубили у 2009-му. Тоді «Укрзалізниця» передавала її сільраді. З того часу без централізованого опалення та електропостачання живуть 13 родин, здебільшого то пенсіонери. На цій літній кухні 83-річна Олександра Мацегура живе майже весь рік. Тут спить на розкладному ліжку та готує. Зимою і літом їсти готовлю. Зимою готовлю їсти собі на цій печці готовлю, а літом ось на електропечці, тому що другого отоплення в нас немає. В квартирі ж холодно. Як тепло на вулиці, я там сплю, а як холодно, зимою буває тут, топлю і сплю. Без опалення будинок 9 років. Тоді ж почав протікати і дах. Ну, вже 5 років я живу без світа майже. Світа немає за те, що всі 4 кімнати в мене заливає вода і все. І люстри поснімала, тому що вони вже затекли. Коли ось ця дождя немає, значить я ще нахожуся тут, тому що ну, можна ще щось і кушати приготувати, і поспати. А коли сильні дожди, мене хожу по Хлібодарівці, хто візьме, там я і сплю. Будинок нікому не належить. Документи на нього загубили у 2009 році. Тоді «Укрзалізниця» передавала будівлю Хлібодарівській сільській раді. Ну, по акту на нашому. Ну, на балансі його немає у нас. Він не приходований на які суми, ніяк. Не знаю, как считать, передан он или нет. У нас есть копия акта, который подписал предыдущий председатель, и больше у нас нету ни оригиналов документов, ни оригинала этого акта. Все в копии. Дело в том, что мы по бухгалтерии, мы не можем на баланс принять на основании копий каких-то документов. Знімальна група телефонує представнику «Укрзалізниці», який брав участь у передачі будинку на баланс сільради. Это очень серьезный документ. Александр Федорович, если у вас есть оригиналы, вам что, трудно заверить, и мы примем на баланс? Я еще раз говорю, я оригинал акта приема передачи вам не дам. После вас еще 10 запросов будут. А я его храню в сейфе, а остальные документы я вам отдавал. Да храните в сейфе, вы храните свой оригинал, нам заверьте оригинал нотаріально, щоб він був документом являвся. Ну, нотаріально приїжджайте, оформляйте. Завірити документи у нотаріуса мають впродовж тижня. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Події. Скільки за новими тарифами коштуватиме квартплата, сєвєродончани дізнаються у четвер. На під'їздах повісять оголошення. Житло-сервіс «Світанок» став єдиним учасником та переможцем конкурсу на обслуговування понад 700 багатоповерхівок міста. За словами директора «Світанку» Дмитра Погорєлова, встановили економічно обґрунтовані тарифи від 3 гривень 50 копійок до 11 гривень за квадратний метр. Квартплата залежатиме від кількості жителів будинку. Добавилась услуга по содержанию зеленых насаждений. У нас очень много сухостоя, у нас очень много веток, которых надо обрезать, но, к сожалению, для того, чтобы это делать, необходимы какие-то средства. Поэтому мы заложили ориентировочно один куб на каждый дом. Плюс внесли в дома, где есть мусоропроводы, услуга по содержанию мусоропроводов, которые, к сожалению, тоже в прошлом тарифе не было.
И если пройтись по нашим мусорокамерам, то есть они абсолютно все требуют ремонта. Попередні тарифи від гривні 33 до гривні 85 копійок за квадратний метр не змінювався з 2008 року. За словами Дмитра Погорєлова, жителі будинків на спільних зборах зможуть відмовитися від частини послуг. А далі до погоди, якою вона буде завтра, давайте дізнаємося просто зараз. У середу 13 червня на Луганщині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вдень місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Вночі плюс 15, денна температура до 32 тепла. У Сєвєродонецьку вночі без опадів, день короткочасний дощ з грозою. Температура вночі до 14 тепла, вдень плюс 29. У Луганську без істотних опадів, температура вночі плюс 15, вдень повітря прогріється до 31 градусу. На Донеччині, за прогнозами метеорологів, мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, нічна температура становитиме плюс 12, денна до 31 градусу тепла. У Краматорську також без опадів, вночі до 14 тепла, вдень до плюс 31 градусу, у Маріуполі синоптики опадів не передбачають, на термометрі вночі до плюс 18 градусів, вдень потеплішає до 26. У Донецьку мінлива хмарність, температура повітря вночі плюс 13, вдень на термометрі до плюс 29. І на цю годину в мене все. Зворотній зв'язок з нами за номером, що зараз на екрані. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. Приємних новин і підсумки вівторка підіб'ємо вже у 21-й. Залишайтеся з телеканалом UA Донбас.